стараємося всім людям донести, що машина на євро-номерах – це не погано, це добре, це гарно. Ну, поки що в Полтаві дуже мала підтримка. Ну, будемо надіятися, що, можливо, завтра ще будемо збиратися, післязавтра. І будемо теж требувати і з полтавських чиновників, що хватить вже оббирати людей, дайте доступне розмитнення. Вчора вже поліція виїжджала по Полтаві совмісно, вони називаються совмісно з таможенником. Хоча ніде в законах у нас немає, що таможня з поліцією може провіряти автомобілі. От ми теж їм хочемо донести, щоб вони не провокували нас на радикальні дії. Ну, на сьогоднішній день діє постановлення Кабінету міністрів, яке антиконституційне і ущемляє права людей, які користуються євроавтомобілями. Ми також подали требування по поводу того, щоб парламент все-таки прийняв механізм легалізації цих автомобілів, щоб були у нас адекватні акцизи і пошлини, і щоб антиконституційну постанову Кабінетов министров они скасували. Они пытаются этим постановлением предоставить полицейским таможенную базу, но полиция, в свою очередь, не керуется податковым кодексом, таможенным кодексом, поэтому их действия в дальнейшем просто будут незаконные, и в дальнейшем это будут просто опять стычки с людьми, которые пользуются евроавтомобилями. Сегодня пришло где-то больше сотни человек. Требования к депутатам, чтобы они передали, в свою очередь, наше звернення до Верховной Рады о незаконных, ну, о постанове, отмене постанови 479, которая является незаконной. Она разрешает полицейским проверять по таможенной базе, когда заехал автомобиль. Но я считаю, что полицейский должен заниматься своей работой, а таможенная служба своей. Все равно мы будем требовать и доказывать. То есть в любом случае мы должны добиться до того, ну, как в Европе, в принципе, на любые деньги есть автомобили, люди свободно передвигаются, пользуются, их не ограничивают движение. Независимо от того, какой это евро, там, 2, 3, 4 и какого года это автомобиль.